Так, друзья, всем привет. Вот, ну, у нас, конечно, сейчас тяжелые времена. На сегодня на улице уже 12, но еще пока темно. Но за тречка раненько решил записать такое видео. Сейчас все столкнулись с такой ситуацией, что ниде продуктов купить, ниде карточки обналичить. Заправиться ниде. В общем, мы нашли такую ситуацию, ну, такой выход и решили с вами поделиться. Чтобы вы понимали, что не, ну, не скрізь такі ситуації, допустим, як у нашому посілку, що ніде нічого не докупишся, гроші не знімеш, ні в банкоматі нема, через касу тисяча очереді. І, в общем, знайшли. Та є такий посілок Дніпропетровської області, Перещепина. Там все, як би сказати, стабільно, всі магазини забиті, завалені, банкомати гроші є, без ограничень, без очереді. На заправки, ну там пару, три, чотири машини перед нами, там очередь. Бензин по старій ціні ще там можна купити, ну в одні руки дають, правда, по 20 літрів. І по безналу дають, і по налічним. Ну коротше, на яких заправках по налу, яких безналу. Ну в общем, Перещепина є бензин, газ. Газ тільки на одній заправці ми знайшли по, ну, почти 20 гривень, 19 з чим-то. В общем, аптеки працюють. Продукти, сахар можна купити, усе можна купити. Так що я вам зараз покажу відео, хто може з'їздити, з'їсти, ні, закажіть, хто їде, одного когось пошліть. Тут не дуже далеко. В Кійчовці можна ще заправитися газом без, ну, ограничень. Тобто до повного. І балон можна заправити. От. І в Кійчовці трошки дорожчий газ 23. Ну, чим їхати Перещепино, то 23 воно і вигідно. Так що. А так, я ж знаю, що на наших заправках ніде нічого не заправиться. В общем, діліться з друзями, в кого є такі проблеми, що, ну, у всіх вони такі проблеми. В общем, діліться, розказуйте, якось будемо в місті виживати. Всім удачі, держіться. Да, і кстати, хто в гарячих регіонах, ну, знаходиться там в Харкові, де бомблять Ізюмі, можна переїхати в Красноградський район. Тут поки тихо. В общем, ніде нікого немає. Больниці пусті, тут інтернат є, в общем, є де розселитися, в общем, можете уїхати сюди, недалеко на запад, на от сюди, в Красноградський район. Так що давайте, друзі, держіться там, шукаємо виход разом. Всім удачі. Перещеплено зовсім друге ситуація. В банкоматі гроші є. Ніякого немає, ні очереди. Магазини всі роботи, все нормально. Щось є. Так в цих аптеках і щось є. А що, ви питання хочете? Перещепина Дніпропетровської області. А тут ми заправляємося. З Харкова їдемо. І заправляємо. Укргазове добування. Дають по 20 літрів газу. І по 20 літрів бензину. Там ляхомуха не видно, да? Почем? 35, короче говоря, бензин. І по 20 газ тут. Ну, то погано, що тільки мало дають.